Обережно, ця книга може зробити вас багатшими. Розділ номер 10. Назва. Що я буду робити, коли у мене будуть гроші? Так, справді, чи хтось задумався, що він буде робити, коли у нього будуть гроші, а саме у десятки, сотні разів більше, ніж зараз? Я маю на увазі не відчуття, а саме те, що будете купувати, як будете інвестувати, як будете примножувати. Допустимо, завтра у вас 1 мільйон доларів. Які ваші дії? Візьміть, будь ласка, аркуш і напишіть цю суму згори, додайте суму ваших теперішніх наявних коштів і напишіть, куди ви розподілите цей мільйон. Багато людей скажуть, а навіщо це? Відповідь проста. Або ви самовдосконалюєтесь, або ж залишаєтесь позаду. Світ не чекатиме. Якщо ви виписали це, то подивіться, скільки ви будете отримувати з вашого капіталу. Так, саме отримувати. Тому на цьому аркуші, де ви це записали, підкресліть пункти, які будуть приносити вам кошти. Коли ми проводили це анонімне опитування у великій аудиторії, то попросили підкреслити те, що надалі буде приносити прибуток. Від цієї суми 10% були тими грошима, котрі просто витрачені, і прибуток з них не передбачався. У 60% людей з аудиторії виникло запитання, чи враховувати банківський депозит. Звісно, що так, хоч і це незначний прибуток на тлі інфляції, але найпопулярніший серед населення. А останні 30% використали в своїх планах те, що ми називаємо пасивний дохід. Вони розписали створення бізнесу, інвестицій в різного роду фонди, акції компаній тощо. Вони зосередились на тому, щоб частину цієї суми вкласти так, щоб вона приносила їм прибуток у вигляді пасивного доходу, а іншу частину витратили на те, що бажали. Ось ви, напевно, завершили формування вашого плану при збільшенні капіталу. Тепер також підкресліть активи вашого плану, ті, котрі будуть давати прибуток безпосередньо у ваші руки або на ваш рахунок у банку. Це суттєво нічого не змінює. Якщо ви записали всі ці гроші, тоді продовжуємо далі. Якщо сума, яка буде на вас працювати, складає 30% від загальної, тоді треба перевірити можливості її збільшення. Ризики є завжди, і ми повинні розподілити суму по різних напрямках і отримувати прибуток з кожного потроху. Ось тому 30% активи – це незначна сума, хоча й доступна. Поясню, чому незначна. Ось отримали ви більшу суму і автоматично почали збільшувати витрати, і ваші потреби зростають. На практиці ви побачили, що сума при консервативних інвестиціях дає 5% прибутку на місяць. Ця цифра середня між збитковими інвестиціями і дуже прибутковими, які траплялися саме в моїй практиці з однієї хорошої компанії. Ви можете порахувати суму, котру ви виділили на інвестиції, крім банку. Вирахуєте з неї 5% і бачите дохід у місяць. Приклад. Від 500 тисяч доларів беремо 5%. Це 25 тисяч доларів у місяць. Ось таку суму приблизно при консервативному плануванні одержуємо від наших інвестицій. Але якщо ви знаєте свої витрати, то помножте їх на 10 і отримаєте суму, яку будете витрачати при збільшенні доходу. Це також дані наших фактичних спостережень. Тому я завжди рекомендую, якщо сума інвестицій, записана на вашому аркуші, складає 30% або менше від загальної, то потрібно вираховувати і додати ще половину від цієї суми, котра у вас є, для того, щоб гроші надходили швидше, і ви могли більше інвестувати в консервативні портфелі і незначну суму агресивні. Коли люди так чинять, то вони мають хороший пасивний дохід, сформований часом, і чітко розуміють, що сума інвестицій повинна бути більше 50%, бо тоді їх потреби будуть задовільнятися швидше і виникає можливість реінвестувати гроші, тобто отримання прибутку з прибутку. Якщо ви розподілили все повністю, то я впевнений, що при надходженні більшого капіталу ви не розгубитесь, а будете створювати постійне надходження за допомогою інвестування. Щодо нашого опитування аудиторії, то висновок досить простий. Люди здебільшого бояться ризикувати наявним капіталом, а якщо б їм завтра трапився мільйон, вони б просто розгубилися і хотіли якнайшвидше би поспехати з його, щоб хоч щось купити, доки ще ці гроші є. І тільки менше 30% довірили б гроші банку. Про що говорить така статистика? Звісно, про те, що фінансова грамотність у населенні шкутильгає. Після того, як ми все розглянули, виявилось, що більшість не хотіла інвестувати в бізнес, тому що в них були знайомі, котрі казали, що це не працює. Тому нема, мовляв, нічого доброго. І коли пронало запитання, а ваші знайомі цим займаються професійно, те, що я розповідав у попередній главі, то більшість відповіли, що їхні знайомі взагалі не займалися тим,
про що давали пораду. Тому завжди запитуйте тих людей, які вже в тому напрямку працюють, отримують прибуток і живуть так, як ви би хотіли жити. Ця тема дуже важлива, і я радий, що ми ще раз її переговорили. Продовжуємо далі. Це дуже хороше запитання. Відповідь була така. Ось ці аркуші, котрі ви тримаєте, заповнені швидко, і ви у більшості випадків так і будете використовувати ці гроші. Ці перші думки, які ви туди записали, будуть використовуватись і в реальному житті. А якщо ви будете мати бажання змінити щось, а саме записане на цьому аркуші, то ви це зробите дуже просто. Достатньо спробувати розібратись в інвестиціях до чогось нового, а потім ви вільно зможете при розподіленні коштів записати вже новий інструмент інвестицій. Одна рекомендація від мене, якщо ви новачок у світі інвестицій і хочете залучити також онлайн-інвестиції у своє життя, рекомендую прочитати книгу «Камасутра для інвестора». Автор книги Романів Ростислав. Якщо людина знає щось конкретно, то вона напише це на аркуші, не вагаючись, і буде довіряти цій інвестиції. Ось перегляньте також свій аркуш. У вас багато незнайомих вам інвестицій? Ні, звісно. Там є тільки ті, які ви знаєте. І тут я з вами погоджуюсь, тому що довіряти гроші тому, що ми не знаємо, досить ризиковано. Тому рекомендація буде простою. Потрібно намагатись завжди вивчати питання самому, або ж брати приклад, хто вже цим займається. І щораз більше цим задоволений. Моя рекомендація – вивчати новинки, які зараз невпинно розвиваються. Основою всіх прибуткових інвестицій людини є бажання, яке в неї повинно зберегтись при великих прибутках та незначних спадах. Ну ось, ми коротко розібрали надійність, а далі після освоєння будь-якої інвестиції ви будете впевнені, що частина суми, яку ви готові будете інвестувати, опиниться саме там, де треба. Ми це робимо заради того, щоб кожна людина відчула дію свого майбутнього капіталу і була підготовлена до розподілу коштів, так, щоб вони були прибутковими. Як кажуть в народі, важко в навчанні, легко в бою. І тут це спрацьовує на всі 100. Чим більше ви захочете знати про інвестиції, тим більше ви будете про них знати. А досвід дозволить вам зробити так, щоб ви отримали максимум. Після семінару ми допомогли кожному, і всі аркуші були заповнені. Отже, не менше 50% коштів відведено на інвестиції, а інші кошти – на здійснення мрій, втілення різних забаганок тощо. Так, більшість людей підійшли до моменту сучасного погляду на інвестиції. І це працюватиме навіть тоді, коли у них буде більше грошей. Висновок простий. Гроші люблять гроші, і гроші роблять гроші. Що може бути приємніше, ніж коли ви відпочиваєте, а ваші гроші приносять ще більше грошей до вашої кишені? Якщо вам це подобається, займіться поглибленим вивченням інвестицій. Їх на ринку є більше, ніж достатньо. Звісно, будьте обережні, є багато компаній, які не дають якісного сервісу або створені для того, щоб залучити великі капітали і зникнути з ринку непомітно, з хорошою легендою. Тому бережіть свої гроші, оберігайте їх від махінацій. Я прихильник франчайзингу, акцій, бізнес-проєктів, інвестування в ПАМ-рахунки різних компаній. Отримання прибутку з кожної інвестиції можливо. Головне, щоб ви добре це вивчили і робили перші кроки. Книга «Обережно ця книга може зробити вас багатшими».